На Закарпаття прибула чергова партія гуманітарної допомоги від Товариства Червоного Хреста Угорщини. До складу допомоги вартістю понад 100 мільйонів форентів увійшла вантажівка з мобільною станцією для переливання крові та медичне обладнання на суму 20 мільйонів форентів. Загалом ми вже привезли понад 30 вантажівок гуманітарної допомоги. А зараз передаємо медичне обладнання, яке може бути використане в лікарнях та інших закладах охорони здоров'я. Це, зокрема, пластикові захисні маски, халати, ковдри. І говорячи про медичні потреби, мушу сказати, що Товариство Червоного Хреста Угорщини передало Закарпатській організації Товариства Червоного Хреста України пересувну станцію переливання крові, яка стане у нагоді як для забору крові, так і для надання якісної медичної допомоги. Вона може працювати автономно, оснащена тепловим та кліматичним обладнанням, може бути встановлена та введена в експлуатацію у будь-якому місці. У попередні роки вона використовувалася для надання різних медичних послуг і у комфортних умовах приймала від 8 до 10 тисяч донорів крові щорічно. Вантажівку для подальшого використання угорські благодійники передали Закарпатській організації Товариства Червоного Хреста України. Керівниця обласного осередку Іванна Сабо повідомила, що угорський Червоний Хрест є однією із головних гуманітарних організацій, що допомагає Україні зараз. Лише у нашій області завдяки їхньому сприянню десятки тисяч людей отримали необхідне. З угорським Червоним Хрестом співпраця триває більше 25 років. Це була перша співпраця, коли були паводки на території Закарпаття, вони приходили на допомогу, привозили гуманітарну допомогу для мешканців Закарпаття. Цього року, коли трапилася така подія, військовий конфлікт на території Закарпаття, вони першими відгукнулися і привезли вже 31-й гуманітарний конвой. На території Закарпаття це є базові товари і продуктів харчування, і засобів гігієни, з яких наші волонтери фасують продуктові гігієнічні набори і роздають по 12 пунктах видачі допомоги Червоного Хреста на території Закарпатської області. Червоний Хрест також реалізує медичні сервіси. Це 3 медичні клініки Червоного Хреста, розгорнуті в Закарпатті, і 9 мобільних медичних бригад. І ця машина, яка зараз прийшла як такий пересувний пункт по збору крові, є також важлива етапом в додаток оцих медичних сервісів, які реалізує Червоний Хрест. Ми будемо тісно співпрацювати з станцією переливання крові Закарпатською обласною, з тим, що у них є фахівці-лікарі, у нас є водій, у нас є пальне, у нас є машина. І в такій спільній кооперації ми будемо згідно графіків виїжджати на територію Закарпатської області і уклінно просити громадян долучатися до безоплатної здачі крові, тому що сьогодні це є дуже важливим. Для системи охорони здоров'я краю ця станція вкрай необхідна. Особливо зараз, коли через війну зросла потреба в донорстві крові. Кров і компонентні крові щодня використовуються, не в залежності від того, на сьогодні, враховуючи активні бойові повномасштабну війну, кров потрібна. Потрібна після оперативного втручання, чи після кесаревського розтину, чи після будь-якого хірургічного втручання, чи як цивільним, так і військовослужбовцям. Тобто, це тот препарат, компонент, який використовується стаціонарними закладами щодня. Це дасть можливість більше лікувати людей. Це дасть можливість відправляти цю кров на схід, в інші лікарні. І це нас наближить до перемоги.